Ну, шановні колеги, є така пропозиція розпочати нашу секцію, оскільки це, напевно, буде правильним, бо в когось напруга стрибає, в когось взагалі може вибити світло. Ми всі знаходимося в таких екстремальних умовах, але все наше життя є екстремальна умова, і, на превеликий жаль, вона просто виявляється меншою чи більшою мірою. Якраз я саме з цього і хотіла розпочати свій виступ сьогоднішній, свою презентацію. Але це життя є життя. І тому будемо вважати, що ми таким невеликим нашим колективом, можливо, пізніше до нас ще доєднаються. Ми розпочинаємо наше засідання секції нашого методологічного семінару. І в нашій секції записалося достатньо багато людей. Секція номер 6 – євроінтеграційні перспективи розвитку національної професійної освіти. Все організовано дуже грамотно, мало. В нас є три модератори, три спікери. Я, Лариса Лук'янова, і з тих, хто має бути ще з нами, Аліна Джурило, в разі чого ми абсолютно взаємозамінні. Якщо в мене трапляється, Аліночка перекоплює і керує процесом, або і ми продовжуємо по черзі. Надійшла така пропозиція розпочати, і я думаю, що ми, напевно, так і зробимо. Значить, колеги, оскільки ми не усі добре знайомі з вами, але Інна Атамась запропонувала свою кандидатуру для того, щоб розпочати виступи, презентацію, ділитися досвідом, ділитися своїми напрацюваннями. І тому ми з великим задоволенням, пані Інна, вас запрошуємо. Я думаю, буде правильно, коли... У мене ж зеленчить, а у вас? Я думаю, буде правильно, що кожна людина, яка буде виступати, коротенько сама себе представить. Для того, щоб зараз ми не дивилися, не шукали. Пані Інна, будь ласка, запрошуємо вас до слова. Дякую, вельмишановна Лариса Борисівна, за можливість прийняти участь в такому надзвичайно важливому семінарі сьогодні і в секції, яка піднімає дуже важливі питання, які сьогодні потрібні для України. І ми бачимо, що не тільки інші напрями, які здійснюються в Україні, крокують до євроінтеграції, але активно приймає в цьому питанні участь, і всі активно сьогодні говорять, що освіта – це є фундаментом для розвитку соціально-економічного України і забезпечення майбутнього нашої держави. Я є завідувачкою відділу наукової роботи, кандидат історичних наук, доцент кафедри професійної і вищої освіти Центрального інституту післядипломної освіти. Чому я обрала саме цю тематику сьогодні для доповіді? Моє дисертаційне дослідження було саме пов'язане із управлінням, з того, як починалися етапи формування, впровадження документообігу, підвищення кваліфікації ті фахівців, які були саме займалися питаннями управління в різних сферах діяльності. Ну і сьогодні я активно співпрацюю з колегами з Європейського Союзу, навчаюся в них, і наразі ми проходимо навчання, як вони формують у себе електронні системи управління, як вони формують сьогодні електронні бібліотеки, як вони навчають своїх колег, проводять підвищення кваліфікації, як це все вони об'єднують в освітньому контексті і у підготовці державних службових. Хочу сьогодні поділитися своїми думками, дослідженнями, і що наразі мають наші колеги також професійні технічні освіти сьогодні. І моя думка, як можна, що можна ще впровадити. І, як казав наш письменник, шановний Павло Григорович Шевченко, чужому навчайся, свого не цурайся, тому що багато чого ми робимо, коли в нас відвідують заходи з колеги з Європейського Союзу, вони приємно чути, коли вони кажуть, а ми це не змогли вирішити, а ви змогли вирішити. І нам дуже хочеться тому долучатися до ваших заходів, щоб почути ваші думки. Тому дозвольте, шановні колеги, презентувати свою презентацію. Скажіть, будь ласка, чи видно на екрані мою презентацію? Так.
Тема моєї сьогоднішньої доповіді – євроінтеграційні перспективи впровадження системи управління навчання у професійній освіті України. Ну, звісно, що обов'язково, щоб це все здійснити, повинні відбуватися інтеграція України у світовий та європейський освітній простір. Завдяки інтеграції України у світовий та європейський освітній простір особливої актуальності сьогодні набуває відкрита освіта в системі глобальної освіти в умовах розвитку інформаційного суспільства. Сьогодні в провідних державах Європейського Союзу змінилося відношення до платформ, до сайтів, де представляють інформацію, і розуміють, що повинен бути такий контент, який є відкритим, а він дотримується норм управління, і в той же час, як було сьогодні в іноземних статтях, пишуть те, що платформи повинні бути розумними. Вони повинні також думати і допомагати саме користувачеві отримати той результат, за яким він прийшов саме до цієї платформи і навчається на відповідному курсі. Які організації сьогодні активно допомагають в цьому світі, щоб отримати фінансування і в той же час надають положення, правила і нормативно-правові документи для того, щоб вірно створити цей контент і цей контент визнавався у світі. Ми бачимо, що це ООН сьогодні дуже активно допомагає в світі і в Україні багато проєктів, ЮНЕСКО, Світовий банк, інші студентські організації. Я зробила таку вибірку не просто і посилання зазначила, тому що коли ми заходимо на сайти цих організацій, у них дуже потужні сьогодні бази. І коли я дослідила їхні бази, Світовий банк разом з ЮНЕСКО представив, які сьогодні вони пропонують, щоб ми використовували різні цифрові інструменти, які сьогодні бажано, щоб ми використовували платформи для того, щоб створити свій якісний освітній контент. Чому варто це досліджувати і чому варто отримувати знання про ці інструменти? Так, ми чудово розуміємо, що створити сьогодні любу платформу, освітню платформу, чи це буде платформа наповнена саме різним цифровим контентом для того, щоб ознайомити наших учнів, школярів, проводити підвищення кваліфікації. Ми повинні використовувати ті інструменти, які визнаються в світі. А чому потрібно використовувати ті інструменти, які визнаються в світі? Тому що, щоб отримати фінансування, нам треба написати грант або проект. Коли ми подаємо заявку, грант або проект, для того, щоб отримати відповідні квоти, ми повинні показати, за допомогою яких цифрових інструментів ми будемо це здійснювати, які ми зробили дослідження за допомогою яких цифрових інструментів, чим в нас є вже підготовлений освітній контент, щоб ми могли туди завантажувати його і створювати цю платформу. Звісно, якщо ми будемо сьогодні використовувати ті інструменти, які визнаються в світі, які ліцензовані, за допомогою яких також навчаються, то цей контент і буде проходити конкурси, і в той же час ми можемо створювати конкурентно здатні платформи, якісні платформи для того, щоб нас знавали в світі. У 2021 році і в 2022 році у нас здійснюється науково-дослідна тема по кафедрі, і я досліджувала моделі саме LMS, які є сьогодні в світі, і що для цього потрібно. В той же час основне, такий будемо казати, фундамент, щоб моделі впроваджували, звісно, що потрібен інтернет. Ми бачимо, що ковід і війна внесла свої корективи щодо того, що наскільки ми активними стали в соцмережах. І хочу вам наголосити про те, що навіть це не завадило сьогодні, а в більшості районах, селах провадити інтернет і здійснювати дистанційне навчання, тому що дистанційне навчання, воно було саме передумовою для створення сьогодні систем управління навчання. Так, є сьогодні, ми бачимо труднощі зі світлом, але це ми все розуміємо
закінчиться, і світло добре, що всіх є. Ну, якщо там погодинно немає, це все ми переживемо. Головне, щоб наші хлопці і дівчата були живі. І подивіться, будь ласка, на слайді те, що в 2022 році все-таки статистика збільшилася щодо наявності інтернету в різних куточках України. Але ж саме головне, я піднімала питання, чи є вдома інтернет, чи є на роботі інтернет. Ну і то, що я не тільки брала міста, тому що я розумію, що професійно-технічна освіта дуже багато закладів знаходиться в районних центрах. Наступне, про що також зробила таке дослідження, саме опитування і студентів, і педагогічних та науково-педагогічних працівників, які хто використовує Google Classroom. Чому я це зробила? Тому що дослідивши провідні праці провідних вчених з Європейського Союзу, а також платформи, які входять в десятку найкращих в світі, і список популярних систем управління навчання. І я подивилася, що список популярних систем управління навчання за кордоном в Європейському Союзі займає перше місце Moodle, і вже на четвертому місці Google Classroom. І зробили таке дослідження, а в Україні яка тенденція? І ми бачимо, що в Україні також активно із 15 областей 60% використовують Google Classroom. І хто вже запроваджував Google Classroom, ми бачимо, що там дуже багато сьогодні можна інструментів використовувати, які сьогодні полюбляють наші учні, студенти. Я на наступному слайді хочу вам презентувати, який відсоток платформ зроблено в світі LMS. І це говорить про те, що нам також варто про це задуматися, для того, щоб не тільки наші діти сьогодні їхали в інші країни навчатися, а щоб з інших країн до нас діти приїздили, і педагогічні, педагогічні працівники, незалежно від того, чи потрібно перетинати кордон чи ні, могли отримати відповідні знання. І подивіться, будь ласка, те, що скільки відсоток, ми бачимо, 28% вже створено в світі таких платформ для шкіл, 25% ми бачимо, що створено це провідні організації по підвищенню кваліфікації, і 47% це в Європейському Союзі вже створено таких платформ для професійно-технічної освіти. От, це говорить про те, що є попит, і дійсно ці системи для управління і організації освітнього процесу сьогодні потрібні. На наступному слайді, подивіться, будь ласочка, я показала кількість сьогодні таких провідних платформ, які вже є в базі ЮНЕСКО і ООН. Мені дуже було приємно побачити Україну. Тобто Україна сьогодні також майже знаходиться на однаковому такому рівні по деяким таким провідним платформам, як і інші держави. Але щодо кількості саме по закладам освіти, де для кожної спеціальності ми бачимо, для кожного профілю я дослідила, то мене більше всього здивувало, що кількість таких платформ найбільше всього є в Африці. Тобто вони, ну ми розуміємо, яка там ситуація, всі знаємо географію, знаємо, що там дуже сьогодні активно піднімається питання щодо освіти і щодо комунікації і переміщення є свої проблеми. І в Африці сьогодні є аж по одна платформа. Це надзвичайно мене, ну я скажу, мене це здивувало, приємно за інші країни. Я думаю, що така тенденція обов'язково буде в Україні. У нас також може бути не тільки 47%, а 100% від усього освітнього контенту щодо сьогоднішньої сучасної системи управління. Що сприяє цьому? Хто ставить такі завдання перед Україною і перед Європейським Союзом? Ми знаємо, що затверджені глобальні цілі сталого розвитку і в Україні –
затверджено розпорядженням президента України, для того, щоб досягнути значні цілі в сучасній освіті. Для цього і виконуються ці цілі, і розробляються технології та інструменти відкритої освіти. Що входить в систему саме відкритої освіти? Це електронні бібліотечні системи. Ну, сьогодні можна було дуже багато говорити, я і робила активне опитування в закладах професійно-професійної технічної освіти, в кого вже є електронні бібліотеки, ми розбирали, чи є в них цифрові документи, чи електронні документи. Дійсно, активно в цьому питанні рухаються наші колеги. Одна тільки сьогодні проблема – це отримання фінансування. Ну і звісно, що ми, на жаль, і дуже болісно отримали значну кількість руйнувань закладів освіти. Але для того, щоб зберегти сьогоднішній контент, мені подобається, коли під час захисту випускних робіт колеги розповідають, керівники, що вони вже в хмарах створили значну таку базу, де зберігають свої наробки, свої документи. Да, головне сьогодні тільки це все сформувати відповідні системи і надати рух, щоб можна було і в той же час заробити кошти і отримати гранти і проекти. Тому я слухачам пояснюю, що повинно бути в сьогоднішній сучасній системі управління. Це електронні бібліотечні системи, засоби візуалізації, широкий спектр засобів забезпечення сучасної дистанційної освіти, в першу чергу засоби аудіо-відеозв'язку. Це зазначено на сайті Європейського Союзу, Світового банку та ООН. Хочу вам наголосити, що також робили опитування і запитували студентів, запитували науково-педагогічних працівників, педагогічних працівників. Саме якими їм краще користуватися освітнім контентом? Цифровим, ну, мається на увазі відцифровані посібники, методичні рекомендації, чи зроблено відео, чи аудіо. Ну, перше місце це було відео, друге аудіо і третє це цифрове. Тобто ну, їм подобається, коли безпосередньо пояснюється саме дії і як отримати той результат і ті завдання, які ставляються перед ним. Ну і ще ми сьогодні повинні враховувати інклюзію. На жаль, да, є інклюзія набута, але сьогодні ми бачимо, що дуже багато діточок під час цих бомбувань отримали дуже різну і важку інклюзію. Сьогодні варто, напевно, це досліджувати питання, щоб врахувати саме який контент надати дітям, щоб всі діти могли отримати якісну освіту. Ну і в той же час ми бачимо, що основним завданням це обов'язково повинно це все, ці всі складові в системі комунікувати. Якщо більш ретельно зупинитися, то хочу вам наголосити про те, що в Європі обов'язково кожна система є окремою, тому що вони досліджують, для якого закладу освіти, яка це буде професія, який контингент буде навчатися, дивляться, роблять зрізи, обов'язково їм повинен бути після кожного освітнього контенту обмін думок і навіть під час освітнього контенту повинен бути такий свого роду обмін чатами. Якщо цього немає, то експерти, які досліджували такі платформи, вважають, що якщо не отримується зворотній фідбек, немає того відсотку отриманих результатів, який ставили перед собою саме розробники цієї програми. Дуже, звісно, що приємно, і ми про це говоримо в світі, те, що в Україні про це цим питанням вже також почали займатися з 1998 року. Ми знаємо, що було прийнято закон України про національну програму інформатизації 1998 рік. Ну і концепція розвитку дистанційної освіти в Україні, яка була розроблена Національною академією педагогічних наук. І це було 2000 рік, але читаючи сьогодні цю концепцію, ти чудово розумієш, що всі постулати, які сьогодні працюють, є вони актуальними, і без них ніяк неможливо створити сучасну систему управління онлайн без цієї зазначеної інформації в концепції. Ну і шановні колеги, дійсно, що сьогодні так варто звертати на програму навчання про впродовж життя, тому що
Ці системи дають можливість кожній людині, незалежно від того, який в неї вік, забезпечити і отримати з другу освіту або в той же час отримати першу освіту онлайн, де б ти не знаходився, які б не були умови. Ми не знаємо, що нас чекає завтра, післязавтра, і тому, напевно, сьогодні дуже активно і програма Каменського, і Еразмуса, і Ліран да Вінчі активно працюють, щоб допомогти і реалізувати ці всі системи. Напевне, кожен із нас також користувався і бачив європейські системи, які сьогодні створені. Це єдиний простір вищої освіти. Сьогодні вже в Україні мені дуже приємно те, що ми вже запровадили і є для науковців такий простір, і єдиний науковий простір Європейського Союзу. Я думаю, що обов'язково ці бази вже велика кількість інформації внесено. Ці бази, і, напевно, добре, що ми всі разом сьогодні і з Фокусу, і Бобсенс носимо свої праці, носимо в наші електронні бібліотеки і виходимо на вищий рівень і бачать наші роботи. І цим ми також залучаємо до себе нових слухачів і залучаємо новий контингент в Україні, в Європейському Союзі, який може нам надавати квоти для того, щоб ми отримували гранти та проекти. Звісно, що таким чином і повинні працювати електронні бібліотеки в системах, в закладах освіти. Вони повинні бути не тільки на внутрішньому, на локальному рівні, а повинні підв'язуватися до інших баз для того, щоб бачили в світі ці бази. Ну, в той же час захищати права інтелектуальної власності. Ну і для прикладу ми бачимо, що майже всі ці системи в світі, вони створені за рахунок різних грантів, і це є проекти. Проекти, які отримані з міжнародного фінансування. Да, нам треба сьогодні зробити один великий крок, це дослідити всі гранти, проекти, отримати ці гранти, проекти, на той же час зробити підготовку всіх тих кроків, які можуть забезпечити нам для отримання цього фінансування і запустити в світ гарні системи управління навчання. Шановні колеги, я вам дякую за увагу. Бережіть себе, бажаю мирного вам неба. І всі разом ми подолаємо ці труднощі, якщо ми будемо всі разом працювати. Я думаю, що багато створимо таких платформ, за які нам потім будуть вдячні діти, нове покоління, і ми самі можемо на них навчатися і далі продовжувати розвиток нашої неньки України. Дякую. Дуже дякуємо, Інна Григорівна. Дійсно, дуже цікава і актуальна доповідь. Спасибі вам велике. Лариса Борисівна, ми вас не чуємо, на жаль. Звук вимкнено. Шановні колеги, я також хочу приєднатися до пані Аліни, подякувати за доповідь Інні Григорівні, але хочу таки зробити маленький акцент. Оскільки ми всі вчимося, і якраз оце в останніх слайдах і був зроблений акцент у доповіді, що ми хочемо цього чи не хочемо, ми змушені навчатися, оскільки життя постійно викликає нам робить певні виклики, ставить певні умови, які ми маємо, до яких ми маємо пристосовуватися. І відповідно, я хотіла би підкреслити, так той контекст, в якому ми зараз знаходимося, дозволяє нам, ну, скажімо, порушувати основне і дуже важливе правило, яке має бути дійсним під час проведення і пленарних, і секційних засідань. Встановлюється правило часу. Оскільки завжди записується певна кількість учасників, є час виступів чи проведення, вірніше, обмежений, і завжди треба пам'ятати про те, що є таке поняття як регламент. Нам було цікаво слухати Інну Григорівну, ми їй дозволили це робити стільки, скільки вона захотіла, говорила більше, ніж 20 хвилин. Але я просто хочу вам поділитися з вами, оскільки я дуже часто, дуже багато виступаю і на міжнародних конференціях, і виступаю в Україні. Дуже часто зіграє таке правило, коли від першої людини починається, зсувається, наприклад, замість 20 хвилин людина говорить півгодини, замість півгодини говорить там 40-50 хвилин, і кожен по чуть-чуть також вкрадає час, і виходить так, що хтось є там більше,
більш вартісним, хтось менш вартісним. Хоча я тут хочу сказати про те, що людина, якщо виступає першою, наприклад, це я зараз умовно для прикладу, якби виступала я, абсолютно не значить, що моя доповідь буде цікавіша, ніж доповідь будь-кого з інших виступаючих. Але є просто етичні правила, які, ну, вони встановлюються, і вони є. І я вам хочу розказати такий маленький анекдот. Це не анекдот, це правда життя, це було в нашій академії, коли ось так з такими порушеннями виступали, значить, перша людина трошечки довше затягла, друга, ну і в результаті керувала, якщо я не помиляюся, модерувала Неля Григорівна, а вона завжди, ну вона дивиться за часом, але їй незручно було перебити людину, ну і в результаті дуже так солідно з'їхали, і вже коли остання людина мала, дістала слово до виступу, їй залишилося 5 хвилин. І ось, значить, поки цей шанована людина, також доктор наук, ось він йде, а не Люся йому говорить, будь ласка, коротше, скорочуйтесь. Людина підійшла до трибуни, каже, дякую за увагу, повернувся і пішов далі. Шановні колеги, це насправді, я вам хочу сказати, що всі ми вчимося, і це абсолютно правда. Вчитися, і колись Семен Устимович Гончаренко, я дуже-дуже сподіваюся, що ви такі всі молоді і гарні, але я сподіваюся, що вам пощастило в цьому житті, і ви хоча б один раз чули Семена Устимовича Гончаренка. Скажіть, чули? Прийшлося вам почути? Ні? Ну, мені, значить, пощастило в цьому плані більше. Семен Устимович Гончаренко, ну, це дуже відомий дидакт в Україні, людина енциклопедичної освіченості і з величезним почуттям гумору. То Семен Устимович також, коли от в таких от ситуаціях, ну, от треба було якось там чи розрядити обстановку, чи от сказати щось дуже коротко, а було багато виступів, він завжди казав, найбільш відомі вчені могли викласти свою теорію за 5 хвилин, а ви тут виступаєте так довго і довго. До речі, я ще застала ті часи, коли під час докторської дисертації також, і я сама говорила майже півгодини, а зараз, ви знаєте, дуже чітко, 15 хвилин і достатньо. Так що, шановні колеги, це насправді такі реалії життя. Але, бачите, ми з вами таким невеличким колективом сьогодні зустрічаємося і насправді послухали дуже цікаву доповідь. І я хотіла виділити, зробити такі, ну, найголовніші акценти. Але доповідь була дуже цікава настільки тим, що там було декілька акцентів, на які, ну, не можна було не звернути увагу. І з самого початку, от я собі там написала, це дуже таке цікаве питання, яке я також, ну, намагалася досліджувати і написала декілька статей. Вона в першу чергу пов'язана з цифровою нерівністю. Адже от про те, що говорила Інна Григорівна, все дуже добре, але за умови тоді, коли всі ми маємо добрий, гарний доступ до інтернету, коли ми володіємо цими інструментами, про які сьогодні йшлося, і так далі. Але це також завдання для нас усіх. Ну і дуже мені сподобалося завершення виступу про освіту впродовж життя. Це те, чим ми всі з вами опікуємося, займаємося і змушені бути залучені і долучені в цей процес. Ми маємо навчатися, ну і сподіваюся, що це в нас в усіх виходить. І незалежно від того, ви тільки ще закінчили вищий заклад, ви вже доктор наук, професор, академік, життя показує, що ми маємо навчатися. А для цього ми маємо бути живими і здоровими, нам потрібен мир. Абсолютно правильно. Всім нам миру. Йдемо далі. Аліночка, запрошуйте когось далі, хто буде. Пані Любов Володимирівна, якщо ви не проти, далі продовжити. Я дуже дякую. Я думала, може, Лариса Борисівна зараз презентує свою доповідь. Хіба якщо Лариса Борисівна не проти? Мене не виходить. Мені треба тільки переслати тоді, щоб хтось керував процесом. Ага, от пані Зоя хоче нам ще сказати, кажіть. Так, я теж якби висловлюю свою повагу і говорю, що я готова до виступу. Ви запитали? Дуже погано вас чути. Чи це я просто погано чую? Я чую. Зараз чуєте? Чути, трошки тихий звук, але чути. Дякую. То в результаті я так і не зрозуміла, хто у нас виступає, бо звук пропав у пані Люби. Це Вікторівна. Ви готові до вашого виступу?
Ви будете наступна? Я готова. Ви так, чуєте? Тоді просимо. Так, чути вас. Так ні, зараз же ж пані Любов повинна бути. Пані Люба кудись зникла. Хвилинку. Так, нема, на жаль, пані Любові наразі немає. З нами вчать. А, так, є. З'явилася. Я з'явилася. Давайте тоді я. Просто. Давайте, поки. Так. Бачимо вашу презентацію. Ага. Напевно. Зроблю. Отак. Її видно тепер на весь екран? І мене чути? Так, чути, але презентація не на весь екран. Ага, ну добре, ну менше з тим. Я ще раз всіх вітаю. Мені дуже приємно сьогодні стати частинкою цього семінару, всіх тут бачити, зі всіми зустрітись. І щиро дякую Ларисі Борисівні, яка зробила вступ до моєї доповіді. Вона розповіла чудові дві історії, які, власне, і демонструють основний такий методичний підхід, навчальний підхід, який став об'єктом нашого дослідження, тобто цифрове повідання. Цифрове повідання – це відоме всім, більше відоме як сторітелінг, і це, власне, в центрі якого стоїть той сторітелінг, звичайний традиційний цифрове, це, звичайно, з використанням цифрових технологій. І, власне, якраз отой сторітелінг, він є таким мистецтвом розповідання та передачі історій із життя і донесення необхідної інформації з метою впливу на емоційну, мотиваційну і когнітивну сфери слухача. Ця технологія широко використовується в риториці, широко використовується при різних доповідях, при різних зверненнях, які ми бачимо у різних таких риторичних творах. І дуже відомо, що ці, власне, доповнення своїх якихось виступів історіями з життя, тобто використання техніки сторітелінгу, дуже має великий суттєвий вплив на сприйняття, на запам'ятовування, на донесення і має дуже великий виховний вплив на слухачів. Саме тому ми обрали, власне, сторітелінг українською мовою, найбільше сподобався нас відповідник «Цифрове повідання», як об'єкт наших досліджень і технологію створили і розробили на основі от власне цього цифрового повідання технологію навчальну, яка забезпечила в оцінювання, забезпечувала формування комунікативних навичок студентів-медиків під час карантину в умовах віддаленого навчання, під час ковіду, що було дуже утруднено. Я викладаю англійську мову на кафедрі латинської та іноземних мов Львівського національного медичного університету. І, власне, коли розпочався карантин, розпочався ковід, ми зіткнулися з великою проблемою, з проблемою оцінювання, не так навчання, як оцінювання навичок усного мовлення студентів. Стало складно оцінити, чи вони відповідають самостійно, чи вони читають якийсь матеріал. І постала необхідність придумувати, створювати, впроваджувати якісь нові технології, які забезпечать об'єктивність, ефективність, якість одночасно навчального процесу. Саме тоді ми почали впроваджувати цифрове повідання у навчальний процес, задавали на основі тем студентам домашні завдання, створити свою якусь розповідь за допомогою використання інформаційно-комунікаційних технологій, чи серверів в соціальних мереж, чи просто з комп'ютерних технологій. Студентам це дуже подобалось, тому що цифрове повідання зараз дуже потужно використовується блогерами, і відповідно вони собі зразу розуміли це як формування своїх навичок блогерів, навичок влогерів, і таким чином їх мотивація на них дуже ефективно діяла, і вони дуже гарно записували ці всі розповіді. Ну, звичайно,
Хотілося б сказати тут, що на якість того в сторітелінгу, на якість поведення впливає дуже багато факторів, і в першу чергу це якийсь має бути зміст, це має бути якийсь досвід, який емоційність цієї історії, яка дійсно може вплинути на слухача, вона має бути креативною, якщо з використанням якихось комп'ютерних технологій. Тому тут зразу було видно, хто має навички просто навігації в інтернеті і навички використання цих технологій. Що дуже важливого є у технології цифрового повідання? Дуже важливо передусім мати точку зору. Це впливає дуже сильно досвід на здобути раніше і студентами, і будь-кого, хто використовує цю технологію. Якась мораль, якийсь емоційний контент, який проявляється емоцією, голосом. Коли ми говоримо про цифрове повідання, дуже важливо якийсь звуковий супровід, коли йде мова про розповідання якоїсь історії. І, звичайно, історії всі мають бути не дуже довгими. Краткість сестра таланта, так чим вона була коротша, тим вона ефективніше впливала на співрозмовника. І, власне, цей вплив ми довели, про це розкажу раніше. Зараз хочу розказати, звідки з'явилася у нас ідея для дослідження, власне, цифрового сторітелінгу, а з'явилася вона в рамках дослідження культури і освіти Японії. Так, в Японії ще з 9 століття поширювалося мистецтво просто повідання, сторітелінгу, так, такого в вигляді театрального дійства, де один це називається ракуго. І ракугока, оцей, хто розповідає, власне, цю історію, вона мала такий анекдотичний смішний характер, доносив її зі сцени, не використовуючи нічого, не використовуючи ніяких ефектів, окрім того, що належало йому, тобто його голос, його жести і тому подібне. Власне, японці, вони відомі в цілому світі як нація така досить собі закрита, нація інтровертів. Пов'язане це з тим, що в післявоєнний період, в період, коли вони зазнали поразки і капітулювали у Другій світовій війні, напрямок освіти був взятий на формування навичок технічних, працювали над формуванням математичних компетентностей, розвиток навичок точних наук і знань. Японські студенти, школярі характеризувалися височезними результатами, вони були перші навіть у світі вже 20 років після закінчення війни по своїх знаннях з математики, і це все відобразилося на погіршених навичках мовлення. І в результаті в Японії було таких дві великих суттєвих програми, які були орієнтовані на формування навичок медійної грамотності, передусім тому, що однією з... Коли вчені почали досліджувати причини поразки в Другій світовій війні, було виявлено, що японці занадто сильно слухалися команд старших. У зв'язку з тим, що вони не мали власного раціонального мислення, не вміли правильно відрізнити інформацію правдиву від неправдивої. Насправді ми це дуже зараз спостерігаємо з нашим ворогом, так що стосується. І вже після війни, коли вже прийняли напрям на власне виправлення цих всіх недоліків, зрозуміли, що окрім математичних навичок, окрім навичок володіння такими знаннями точними, необхідно обов'язково вміти висловити власну думку, спілкуватися, мати бажання і можливості і вміння спілкування з іншими для того, щоб виходити за рамки своїх островів інформації і отримати інформацію, яка відрізняється. Таким чином, використавши ці всі знання і досвід Японії, нам вдалося провести дослідження у трьох закладах навчальних Західної України, в рамках нашого університету Львівського медичного і Луцького педагогічного коледжу і Волинського національного університету Лесі Українки, обрали студентів, які
були одного віку і випробували на них технологію, яку розробили, яка складалася, була орієнтована на формування навичок, власне, складання і розповідання історії. Вибрали критерії, оскільки вона, ця технологія була орієнтована також на об'єктивізацію оцінювання, обрали критерії за стобальною системою відповідно до відображення в сюжету, відображення подій, відображення персонажів, моральності, граматичності цієї історії, тобто рівня граматики, рівня використання лексики, тому що ця мова йшла про англійську мову, відповідно, окрім навичок сторітелінгу, метою було формування навичок лексичних та граматичних англійської мови. І на трьох етапах провели дослідження, провели експеримент, так, три рази студенти отримували завдання щодо формування цієї власної історії, і цифрової історії, і ми побачили такі суттєве збільшення, динамічну різницю на усіх трьох стадіях експериментального дослідження. Відповідно, вдалося довести, що методика є ефективною. Звичайно, методика мала своїх багато мінусів, що перед усім стосувалося власне цих критеріїв оцінювання, не було враховано нами тоді тону власне оцієї цифрової історії, проте вона, це дуже важливо і майже одна з провідних ролей впливу на співрозмовника і на запам'ятовування. Були виявлені також суттєві відмінності у результатах груп окремих. Це було пов'язано із якістю підготовки власне з англійської мови. Також ці результати, я тут їх презентую англійською мовою, тому що ті всі результати опубліковані вже і отримали свою оцінку, а ми отримали уроки, власне, зрозуміли свої також помилки під час дизайну цього дослідження і під час інтерпретації його результатів. І стало зрозуміло, що можна навчити студентів якісно формувати історію, розповідати її, проте безперечно, що складно їх навчити, і неможливо це навчити за буквально за місяць, робити це грамотно. Це потребує, то якщо ми дійшли до висновку, що студенти, які мають рівень як мінімум B1 з англійської мови, їм набагато легше дається власне навчитися в технології формування цієї цифрової розповіді, і вони показують кращі результати. Тобто в дисципліні англійська мова безпосередньо залежить від рівня знань англійської мови. Дослідження багато має перспектив, багато. Ми на основі вже провели ще одні додаткові обрахунки на основі аналізу результатів студентів-медиків, тому що в нас там було свої три групи: студенти стоматологічного факультету, студенти медичного, студенти фармацевтичного. Проаналізували ці всі результати. У нас студенти-медики завжди показують найкращі результати, вони якось так історично склалося, незважаючи на те, що прохідний бал у нас зараз збільшили серед медиків. І він становить 150 для усіх, проте і для стоматологів також, але все рівно студенти медичного факультету у нас завжди демонструють кращі знання під час аналізу. І таким чином ми з одного боку довели ефективність своєї технології, з іншого боку, досліджуючи Японію, стало дуже цікаво досліджувати освіту для миру в Японії, оскільки нація з такого серйозного агресора стала пацифістом, як вони це зробили, і це наступного разу я обов'язково з цим поділюсь, тому що дуже є цікаві результати на цю тему. І я дуже-дуже намагалась бути дуже короткою.
Дуже дякуємо, пані Любов Володимирівно. Якщо ви дозволите, Бориса Борисівна, невеличкий коментар. Дуже цікава тема насправді, і така деяка невідповідність. Ми говоримо про сторітелінг як про такий новітній метод навчання, чи новітню методику навчання, але ви самі в своїй доповіді показали, що це не є чимось таким зовсім новітнім, оскільки походження, тобто воно має таке більше глибоке історичне походження. І якщо брати Україну, то для України ця методика теж вона не є якоюсь новою насправді, оскільки Василь Сухомлинський, він казав, що якщо мені вдасться допомогти, щоб дитина з розвитком мислення, якої трапляються якісь там серйозні затримки, придумала казку, тобто пов'язала в своїй уяві декілька предметів оточуючого світу, то він вважав, що це означає, що дитина навчилася мислити. Тобто, знову ж таки, сторітелінг або придумування казок в нашій педагогічній традиції – це, в принципі, теж є як метод навчання. І єдине, що ще таке от зауваження, щоб мені особисто з точки зору як філолога, як на мене, використовуючи ось такі поняття, можливо, доцільно нам вводити якісь відповідники українською мовою, оскільки в нас і так дуже багато іншомовних запозичень, хоча б от в таких термінах, які ми можемо знайти як відповідник українській мові, використовувати не англійські запозичення, а українські слова, тим паче, що вони притаманні вітчизняній педагогічній думці. Дякую. Дякую. Цифрове повідання дуже звучить незвично, треба до нього звикнути, але, як на мене, це хороший відповідник. Бо цифрова розповідь, ми консультувалися з філологами, дуже складно, коли ти звик до чогось і ти зразу розумієш, що під собою несе це поняття, знайти відповідник, щоб він так само викликав ті самі конотації. Ти, коли говориш сторітелінг, зразу всі люди розуміють, що це історія з життя, так, чи зі свого, чи з когось. Досягти того, щоб слово повідання викликало такі самі сприйняття, трошки важче. Тому сьогодні я намагалася трохи так. Дякую. Дякую вам дуже. Дякуємо вам, пані Любо, насправді дуже цікаво. І щоб не забирати час, я хочу сказати, додати тільки одне речення. Насправді все нове, це дуже добре забути старе, оскільки все те, що і так, як вчили дуже наші прапрапращури, як вони вчили своїх дітей, це в першу чергу, як ми переказували, взагалі передавали знання через переказ. Мені дуже сподобався цей термін, я з ним, чесно кажучи, можливо, десь стикалася, але не відклалася в пам'яті. Повідання, треба буде мені ще раз подивитися, буду його також використовувати. Загалом дуже цікаво, дуже приємно було і така дискусія, яка в нас тут сьогодні відбулася. Ми йдемо далі. Так, і ми люб'язно надаємо слово Зої Вікторівні Рябовій. Будь ласка, Зої Вікторівні. Дякую, пані Аліна, дякую, пані Ларіса та пані Любов за виступ. І зараз, поки відкривається, поки що не можу відкрити презентацію, чогось обертається навколо, хоча напередодні все було добре. Сподіваюся, ви мене чуєте. Так, чуємо. І дозвольте мені, якби в продовження того, що розповідала пані Любов, розпочати того, що досвід Японії, зокрема, я думаю, що може бути корисним нам і час відновлення нашої країни. Наприкінці Другої світової війни, от дуже добре про це Микола Кириченко розповідає, наприкінці Другої світової війни, ви знаєте, що відбулося в самої Японії, і по завершенню прем'єр-міністр запросив субвенцію для освіти. І він відправив на талановиту молодь навчатися в провідні країни світу. За поверненням молодь відбудувала країну. І ми знаємо, що наприкінці 60-х років якість була ототожнена з Японією. Тобто поки живе освіта, є і майбутнє України. То, шановні колеги, тримаємо освітянський стрій і працюємо на розбудову нашої країни. Дозвольте
сподіваюся, що ви бачите демонстрацію екрану. Так. Є, да, презентації? Так, так, є. Є, да? Дякую. Запустити слайди. І дозвольте представити сьогодні нашу наробітку, спільну лабораторії, модель державно-приватного партнерства в системі професійної освіти. Розпочати і проговорити мені хотілося про трансформаційні процеси, сутність державного партнерства, структуру, технології і таке інше. На сьогодні певні виклики, які відбуваються, і поряд з ними ще і реформування, обумовлюють ці саме трансформаційні процеси в освіті і, зокрема, в системі професійно-технічної освіти. Ці процеси забезпечують і інтенсивний розвиток, і формування нової методології, і розвиток системи задоволення певних потреб і запитів. Щодо замовлення цих самих кваліфікованих робітників, відбувається формування розвитку комунікаційної політики. Ви знаєте, що недавно міністерство затвердило нову концепцію цієї комунікаційної політики станом на 2030 рік, що також є на сьогодні дуже позитивним таким елементом. Що для цього нам необхідно? Для того, щоб от на ці відповіді мати певну відповідь. Необхідно і проаналізувати ці позиції. Ви зараз бачите фрагмент сайту, де обумовлена і кар'єрна мапа України, заклади нашої професійної освіти, що на сьогодні ми маємо, на жаль, зменшення їх кількості. Я думаю, що ви можете про це продемонструвати, подивитися. Сам ринок праці, наскільки воно сьогодні мається, і ті речі, про які ми сьогодні ведемо розмову, що на сьогодні є для того, щоб прогнозувати цей ринок, мати ці замовлення і забезпечити розвиток цього інтелектуального потенціалу, про який ми ведемо розмову. Крім того, на сьогодні дуже багато дискусій ведеться про так звані SOFи і, ну, soft skills і hard skills. На сьогодні було досліджено саме ці soft skills, які для молоді на сьогодні є. І безпосередньо, що мені хотілося сьогодні поділитися з вами, це їх зібрано в такому вигляді. Мається 4 напрями: навчальні, грамотності, соціальні і особистісні. І те, що на сьогодні молодь як сама себе оцінює і як її оцінює роботодавці. Наочно це представлено в такій таблиці, що на сьогодні є пріоритети з позицій саме молоді, що в них сформовано. І для порівняння хочу надати, наскільки воно володіє, що є. Тобто саме визначення самої молоді і саме визначення їх як ідентифікації цих навичок в них не співпадає з тими, що від них очікують. Що для цього треба зробити, щоб ми все ж таки забезпечили це питання? То я думаю, що і пані Аліна це підтвердить 100%, це саме державно-приватне партнерство в сфері цієї освіти. Я дуже коротенько представлю, Лариса Борисовна сказала, що науковець повинен за 5 хвилин представити наші наробітки. Це не я, це Семен Устимович так казав. Але цитую вас, тому що від вас відчуваю. Дякую, Лариса Борисовна. Дуже коротенько. Саме державно-приватне партнерство і розвиток інтелектуального потенціалу. Що ми розглядаємо? На сьогодні воно є як пріоритетом, тому що формується конкурентоспроможний фахівець. Модель самого є в такому вигляді, яка представлена зараз перед вами, але при заданих умовах вона може мати як соціально значущий результат і мати високу структуру. Аналітичний, який на сьогодні визначає саме ризики, цільовий, концептуальний, ресурсний, процесуальний, результативно-презентаційний, обов'язково презентаційний, тому що, вміла готувати, не вміла подавати. Але саме оцей аспект, він на сьогодні є дуже важливим і провідним. Це на наше переконання, як на ваше можемо обговорити. І сама технологія, яка сьогодні мається як провідною, вона має такий вигляд. Дуже коротенько хотілося б зупинитися саме на ці перших аналізу тест і свод. На сьогодні воно може виглядати саме такий вигляд щодо ризиків. Я представила тільки політичний аспект, економічний, соціальний, технологічний. Ми сьогодні дуже багато говоримо, і всі доповідачі сьогодні, і на пленарному засіданні
багато говорили про ті трансформаційні процеси, які відбуваються внаслідок цієї агресії, з якою ми зустрілися. Але, незважаючи на це, ми розвиваємося, ми орієнтуємося на майбутнє і забезпечуємо успішність євроінтеграційних процесів, з якими ми працюємо. Проведення саме SWOT-аналізу, воно також може сприятиме тому аспекту, який ми вважаємо за потрібне на сьогодні мати, але якщо він проведений в тому напрямі, яку ми вважаємо за потрібне. Дуже коротко ми з вами розглянули ці аспекти, які є, і дозвольте завершити, це маємо стрій, це пропонуємо до перемоги, це буде обов'язково Україна. Дякую, шановні колеги, це дуже-дуже коротко, але сподіваюся, що суттєво. Дякуємо, Зоя Вікторівна, за вашу доповідь. Пані Сніжано, можливо, ви б хотіли долучитися до обговорення, оскільки ви зазначили деякі зауваження стосовно... Ну, як зауваження, просто мій відгук, ми не маємо говорити про те, що, на жаль, у нас скорочується мережа закладів освіти, тому що вони наразі, та кількість закладів освіти, яка є, вона не відповідає тої кількості населення, потребам ринку праці, які є зараз в Україні. От, тому до цього потрібно ставитися до того, що кількість закладів освіти скорочується і професійної, і загальноосвітньої, і має бути і заклади вищої освіти, також з меншим фаховим передвищою, тому що у нас зараз нераціональне використання коштів, занадто роздутий адміністративний компонент управління, і, вибачте, ну, коли в закладі освіти навчається 100 студентів, 100 здобувачів, ну, це не є раціональне використання державних коштів. От, тому нам потрібно навчитись нормально ставитись до того, що за кількість закладів освіти, вона скорочується, да. І це оптимізація використання державних коштів. От. Не тільки державних, а також і коштів партнерів приватних, які в то все вкладаються. Ну, це в мене такий коментар. Пані Сніжана, з вашою реплікою, що оптимізація, вона повинна бути і в будь-яких сферах для того, щоб забезпечити саме ефективність і дієвість цієї системи, про яку ми ведемо розмову. Дякую. Дякую. І ще раз, пані Зоя, пані Сніжана, що долучилися до обговорення. І в такому разі, можливо, пані Сніжана, ми вас попросимо продовжити нашу дискусію з вашим виступом. Я буду рада, бо я вже якраз на тій стадії, коли я готова сказати дякую за увагу, бо вже наступний дзвінок о 3-й годині. Тому я буквально загальні такі положення зараз проговорю. От, хочу сказати лише те, що для того, щоб, якщо ми говоримо про контекст інтернаціоналізації, ось це я щось, вибачте, не так екран я пошарила. Зараз, одну секунду. У мене два екрани, і я трошки не звикла до того, як мені треба ними ділитись. О, отак краще. Буду так, ніби так, трошки в бік дивитися, але це значить, що я просто дивлюсь на інший екран. От, потрібно також сектору професійної освіти враховувати і ті тенденції, які, в принципі, є в Європейському Союзі, бо напрямок розвитку нашого напрям нашого розвитку вже однозначно, остаточно вирішено. І цікавим є такий останній документ, це Оснабрюкська декларація про професійну освіту і навчання. Мала дуже велику приємність два тижні тому зустрічатися з одною співавторкою з колективу, який займався написанням даної декларації. Це була дуже така продуктивна і цікава розмова. Дана декларація, вона зараз впроваджується на рівні всіх країн Європейського Союзу. Вони відповідно розробляють свої там від початку робочі програми щодо впровадження даної декларації. Більш детально про цю декларацію я, в принципі, планую викласти у публікації. Ну, я її готую зараз до подання, так будемо сказати, будемо говорити. І потрібно звернути увагу, що на її, мені тут листать, я перепрошую. Я трошки заплуталась в екранах.
Де воно? Тут в мене. Ага. От, і вона має такі чотири основні цілі. Бачимо там і якісна, інклюзивна та гнучка професійна освіта. Ніби нічого нового, але в першу чергу дана декларація була розроблена, ну, якби вже як наступниця попередньої Копенгагенської декларації у відповідь на виклики COVID. І зараз ЄС також працює над тим, щоб так само, бо там доволі такі загальні обширні положення, і на основі даної декларації відбувається також і адаптація систем ПОНД, щоб професійне освітнє навчання країн ЄС для того, щоб адаптуватися до тих викликів, які зараз пов'язані з війною. Також важливим в даній декларації наголошується, що нові підходи, там нове формування нової культури до навчання впродовж життя, і тут велике значення надається такому аспекту, як привабливість. Тут, як дано, актуальність, да? Саме привабливість професійної освіти і перехід на цифровізація, діджиталізація, перехід на використання цифрових інструментів. У мене також була зустріч 2 тижні тому з колективом Федерального інституту професійної освіти і навчання Німеччини, і ми проговорили з ними питання розвитку професійної освіти в тих України, в тих умовах, яких вона зараз є, також про досягнення, які були в довоєнний період. І до чого ми прийшли, до якого висновку, що в принципі люди дивуються, як Україні вдається не зупинятися, працювати, намагатися відновити ті процеси, які були призупинені, верніше відновлювати, і навіть намагатися розвиватися. І також проговорили про те, що той досвід, який зараз Україна має в напрямку цифровізація, або діджиталізація, використання цифрових інструментів, він однозначно має бути, ну, може, дуже амбітно сказано, але перейнятий країнами ЄС, ну, в крайньому разі вивчений, можливо, більш досконально, бо зараз саме ці інструменти дозволяють нам не зупинятися і не стояти на місці, так? Також в даній декларації мова йде, дуже великий наголос зроблено на впровадження, можемо сказати, на адаптацію професійної освіти навчання в умовах зеленого переходу, green transition, і вибудови відповідних взаємозв'язків і між закладами освіти, і з компаніями, і взагалі перехід на і зелені робочі місця, і альтернативні джерела електроенергії. Тому є покроковий чіткий план, що потрібно робити, але я знову скажу, що для кожної країни ЄС дана декларація не є і пункти прямо обов'язкові до виконання. Ні, кожна країна обирає для себе і вносить в план своєї роботи саме ті пункти, які їм найбільш важливі, пріоритетні, у них є напрацювання або в тому є потреба. І остання така велика також глобальна мета – європейський простір освіти, навчання. Тут більше мова йде про те, що було заявлено, що ми не забуваємо, що було заявлено в Копенгагенській декларації, про те, що Європа має стати таким еталоном для навчання і професійного навчання, і навчання впродовж життя. І до цього потрібно йти, прагнути, і кожна країна має розробити відповідні програми для того, щоб цього досягти. Більш детально з текстом даної декларації ви можете ознайомитися, в принципі, за посиланням. Я би зараз хотіла привернути, бо я знаю, що ваша дана презентація буде поширена серед закладів освіти, і привернути увагу для того, які можливості є зараз в Україні, щоб слідувати або враховувати, можливо, в розвитку і мережі, і окремих закладів, як сказати, вибачте, я трошки плутаюсь з англійськими термінами, щоб це все вирівняти, да, або, ну, брати до уваги.
Я пропоную, щоб заклади професійної освіти долучались до тих активностей, які пропонує проєкт USAID «Економічна підтримка України». На даній мапі ви бачите, в принципі, той спектр діяльності, який ми встигли зробити за 3 роки у східних регіонах. Після 24 лютого ми вже маємо право працювати на всій території України. Більш детально ви можете ознайомитися з такими напрямками, які ми пропонуємо і закладам освіти, і компаніям. І я вас дуже прошу поширити дану презентацію, бо на наступному слайді є можливість для закладів освіти і компаній зареєструватися, відмітити, який напрям їм потрібний, і ми будемо їх підключати до тих заходів, які ми проводимо. І я дуже сподіваюся, що я знаю, що ми можливостями одного проєкту не можемо покрити всі потреби, але я дуже сподіваюся, що ми станемо максимально корисні для того, щоб система професійної освіти навчання розвивалася. І також ми докладаємо всіх зусиль для того, щоб максимально координувати нашу діяльність з іншими донорами і сумісними зусиллями закривати ті потреби і відповідати на ті виклики, які ми маємо зараз у системі професійної освіти і навчання. У разі появи запитань, будь ласка, звертайтеся. Ми завжди відкриті до співпраці. І я вам дуже дякую за цю можливість і сподіваюся, що завдяки такому моєму повідомленню ми зможемо більше закладів професійної освіти долучити до співпраці, таким чином вплинути на загальний розвиток професійної освіти України, який буде відповідати і європейським, і світовим тенденціям. Дякую. Дякуємо, пані Сніжано, за дуже інформативну доповідь. І хотілося б теж в ході обговорення Основодрівської декларації, мені дуже подобається, оскільки я мала можливість з нею ознайомитися в ході певної роботи, то що стосується професійної освіти, там зазначається, що декларація позиціонує професійну освіту і підготовку як механізм відродження Європи після пандемії COVID. Як дуже влучно зазначила пані Сніжано, що це можна застосувати тепер і в умовах війни. Тобто вона стає платформою для відновлення, для відбудови України. Ну і не лише України, відповідно, як механізм використовується. Да, це було одне з питань, яке ми обговорювали на цій зустрічі з співавторкою. Я кажу, ну а тепер така ситуація з Україною, з вимушеними переселенцями, біженцями і так далі. Вона каже, ми щойно це все почалось, ми звернулися знову до положень декларації і вирішили, що не потрібно додавати ніяких, її дуже видозмінювати або оновлювати, що просто звернули увагу там додатковим документом, звернули увагу країн, що такі аспекти даної декларації, вони в принципі в межах їх реалізації ви можете відповісти на ті виклики, які пов'язані зараз, які є у Європі, і пов'язані зараз з ситуацією з війною в Україні. Давайте називати речі своїми іменами. От тому хотілося б, щоб більше і закладів освіти дізналися про дану декларацію і брали до уваги її положення у плануванні їх подальшого розвитку, ну і система, в принципі, освіти в цілому. Так, звичайно, дякуємо. І теж ви говорили про те, що європейці дивуються тим, як нам досі вдається в таких умовах не лише протистояти агресії, але продовжувати і розвиватися і в певних умовах продовжувати освітній процес, то це до того, що ми звикли позиціонувати європейські люди, що ми маємо його досліджувати, там впроваджувати, використовувати, але в той же час у нас теж є чим ділитися своїм досвідом теж з європейцями, тобто популяризувати і свою професійну освіту, і взагалі освіту України, оскільки у нас дещо таке применшене самовартісне відношення до своєї освіти, що вона в нас гірша, ніж в Європі, але і результати ПІЗа по загальній середній освіті показують, що в нас не такі то вже погані показники у порівнянні з іншими країнами-членами ЄС. Я хочу сказати буквально ще одну ремарку про те, що коли ми говоримо про сприйняття європейцями, ми маємо обов'язково брати до уваги те, що в них є пам'ять їх попередніх поколінь, і що
постраждали під час Другої світової війни, та, і для них, звісно, це була ситуація, коли вони просто, коли все було зруйновано, і брати до уваги різний рівень розвитку технологій тоді і зараз. І тому не враховувати зараз ті технології, які, ну, що вони набагато крокують вперед, не можна, і не використовувати їх не можна. Щодо проблем, то проблеми у нас насправді спільні, у нас просто різний рівень їх роботи з ними, бо на конгресі інституту було, в принципі, якби директор інституту окреслив три основні проблеми, які є в секторі професійної освіти і навчання Німеччини. Це і привабливість, і гнучкість, і визнання результатів попереднього неформального навчання. Але просто в нас різні стадії відповіді на дані виклики. Я вже зайняла забагато дуже часу. У мене 4 хвилини до наступного дзвінка. Дякую. Шановні колеги, я хочу попередити, щойно я говорила з Нелею Григорівною. Значить, вона сказала, що 15:30 ми маємо вже завершити і там підвести свої підсумки, і буде підсумовування взагалі пленарних сесійних засідань. То я їй сказала, що від нашої секції буде пані Аліна доповідати дуже коротенько, бо по 4 хвилини вона сказала, буде надано. Бо скоріше за все, за графіком, мене о 15 годині виключить світло, я просто не зможу приєднатися. От є ще декілька хвилин. У нас ще є 30 хвилин практично до того часу, як ми зможемо, ну, змушені будемо завершити. Колеги, хто ще бажає виступити, хто є ще, хто під'єднувався і... Я би могла виступити, але в мене не відкривається, і я з задоволенням не просто могла, я хотіла це зробити, але в мене не відкривається презентація. Якщо я, ви мені так не надіслали адресу своєї пошти, чи надіслали? В чаті надіслала, зараз я продублюю, бо вона вже Так я вже і чат, так, інші у нас показати учасників, так, журила. Так, а я не бачу. Я зараз ще раз подублюю, бо в нас приєднувалися, від'єднувалися, і моя електронка вже десь там зверху дуже опинилася. А ось так. Я щойно скинула в чат, якщо ви бачите. Ні, а не бачу. Ви мені можете на... Ну, це буде, напевне, довго. Хто в нас ще може готовий виступати? А Даша Анатольовна... Вороніна Приготі, я бачу, підняла руку. Даша Анатоліївна, ви готові з вашим виступом? Дякую. Будь ласка, надаємо вам слово. Зараз перед тим, як ми вам надамо слово, вибачте, будь ласка, я зараз... ви можете мені на Viber скинути свою пошту, і ми встигнемо, добре? Так, добре. Так, звичайно. Добре. Запрошуємо вас до слова, пані Дар'я. У вас мікрофон вимкнений. Даша Анатоліївна, мікрофон у вас вимкнено, ми вас не чуємо. Під інтернетом зв'язок поганий. Ми вас бачимо. Так, чути, трошки з перебоєм, але чути. Так, чуємо. Чудово. Можу розпочинати? Так, я щиро перепрошую, трішки інтернет, відповідно, ускладнює комунікацію, проте сподіваюся, зараз завантажиться і презентація, відповідно, і я зможу презентувати, відповідно, доповідь. Трішки познайомитися. Я Вороніна Пригоді Дар'я Анатоліївна, я науковий співробітник лабораторії зарубіжних систем, професійної освіти та науки НАП України. І, відповідно, продовжуючи тему нашого дослідження по лабораторії, саме державно-приватного
моя увага більше сконцентрована саме на цій траєкторії, саме з таким вектором. І обов'язково ж знову ж включаючи зарубіжний досвід, тому що в першу чергу це йде порівняння не для того, щоб виявити якісь недоліки чи переваги в будь-якій системі, але в першу чергу для себе знайти рішення певних проблем, ми можемо стикатися наразі в теперішніх умовах і, можливо, для того, щоб в перспективі в подальшому розуміти, як саме можна застосувати приклад саме зарубіжного досвіду. Отже, намагаюся зараз презентацію. Я спробую через екран, щоб було видно. Чи є презентація? Так, бачимо. Так, Оленко, зараз я на весь екран виділила. Отже, тема моєї сьогоднішньої доповіді є європейський національний в системі професійної освіти. І розпочинаючи її, варто наголосити на глобалізації. Я не чую. Так, Даша Анатоліївна, вас не чути. Європейської та англомовної традиції відіграють важливу роль у визначенні основних тенденцій та перспективи розвитку вітчизняної освіти. Для забезпечення того, щоб підростаюче покоління та дорослі набували компетентності, необхідних для їх працевлаштування системи професійної освіти, у Європейському Союзі створюються різні форми співпраці між державними та приватними секторами. Саме державно-приватне партнерство, спрямоване на розвиток професійних кваліфікацій, є однією з форм співробітництва у наданні професійної освіти. І у Європейській програмі розвитку навичок The European Skills Agenda два чинники важливі – державні та приватні інвестиції – є важливими факторами для підтримки доступного підвищення кваліфікації та перекваліфікації протягом усього життя для всіх. Що стосується європейської традиції організації державно-приватного партнерства у системі професійної та професійно-технічної освіти, саме використовується тримімірна типологія, з якою я ознайомилася за джерелом Public-Private Partnerships for Skills Development. Джерело порівняно актуальне 2020 року, і я досліджувала саме ось такі три типології. Державно-приватне партнерство орієнтоване на надання послуг професійно-технічної освіти, ресурсно-орієнтоване державно-приватне партнерство та знаннєво-орієнтоване державно-приватне партнерство. Саме державно-приватне партнерство у наданні послуг професійно-технічної освіти не є винятковим явищем. У багатьох європейських країнах, у тому числі в Україні, існує традиція залучення приватних суб'єктів до державної системи професійної технічної освіти. Таке залучення відбувається опосередковано через систему оподаткування та безпосередньо шляхом надання обладнання матеріалів викладацької діяльності. У державно-приватному партнерстві, орієнтованому на наданні послуг професійних, характер розподілу ризиків виходить за межі фінансового аспекту. Приватний партнер бере відповідальність за якість результатів навчання, актуальність формування навичок здобувачів освіти та їх наступне працевлаштування. Отже, суспільна складова несе більше ризиків, ніж фінансова, оскільки освіта є суспільним благом. Вдосконалення змісту професійно-технічної освіти та якості її надання у такій системі партнерства являється вирішальним.
питання ресурсно орієнтованого державно-приватного партнерства загалом більше, ніж у традиційному ДПП, оскільки вона бере участь у визначенні балансу між доступністю, ціною та якістю для здобувачів освіти. У сфері технічної освіти актуальні різні ресурси – фінансування, обладнання, професійний персонал. І саме тут є вирішальним фактором для ініціювання державно-приватного партнерства. А співфінансування відбувається державний внесок або приватний. Це буде найпоширеніша модель. Або навпаки, та з часом може мати місце більш збалансований підхід до фінансування. У країнах, які ще не мають усталеної традиції державно-приватної співпраці, громадська сторона, саме держава, часто є ініціатором даного типу партнерства. Знаннєво-орієнтоване державно-приватне партнерство відіграє важливу роль у забезпеченні своєчасного надходження даних у навчальний контент через оновлення стандартів і навчальних програм. На сучасному етапі розвитку відбуваються швидкі зміни у функціональних обов'язків робітників і виникає від кваліфікації робітника видам виконуваних робіт. Це потребує аналізу змінливого попиту на кваліфіковану робочу силу з точки зору необхідних знань, навичок і компетенцій. Загальна така праця не надає такого роду детальної інформації робочих процесів за допомогою методів обстеження конкретному виробництві. Схожа класифікація державно-приватного партнерства використовується в українському законодавчому полі. Згідно закону України про державно-приватне партнерство, у рамках його здійснення можуть укладатися договори про концесію, управління майном, виключно за умови передбачення у договорі, укладеному в рамках державно-приватного партнерства, інвестиційних зобов'язань, спільну діяльність та інші договори. Тобто чітко обумовлений механізм взаємодії партнерів у фінансово-майновій площині, разом з тим враховуючи європейський досвід, необхідно скоординувати зусилля партнерів на вирішення в системі професійно-технічної освіти. Це такий більш тезисний огляд саме цієї проблеми, саме цієї досліджувати і відповідно для себе також розуміла є професійні технології, вони застосовують і на тому, що в рамках саме знаннєво-орієнтованого типології стосується розвитку стандартів, є досить такий саме зараз у нас. Даша Анатоліївна, вибачте, будь ласка, ми змушені вас перебити, оскільки дуже поганий зв'язок і вас практично... Саме стандартів і, відповідно, варто наголосити. Даша Анатоліївна, я дуже перепрошую. Дуже цікава була доповідь, дуже інформативна, дуже актуальна, але насправді через зв'язок не вдалося вас якісно почути всю вашу презентацію і вашу доповідь. Сподіваємося, що ми ознайомимося з вашою презентацією більш детально. Спасибі вам велике за виступ, та що ви в таких складних умовах, дійсно поганий зв'язок, все розуміємо. Спасибі вам ще раз. І скористаємося можливістю, поки в Лариси Борисівни ще є світло, з радістю послухаємо її виступ. Я зараз включаю демонстрацію. Так, чи видно мій екран? Так, видно. Чудово. Видно. А мене чути, колеги? Так, чути вас. Ви керуйте, я буду...
Я дякую, що все вийшло, оскільки і вийшло саме так, як вийшло. Я дуже рада, що моя доповідь буде останньою, оскільки в певному сенсі вона буде, напевно, якраз дуже укладається в таку узагальнюючу. Оскільки ті аспекти, на які я хотіла привернути сьогодні увагу, саме в своїй доповіді, всі попередні колеги, всі попередні доповідачі так чи інакше торкалися питання освіти дорослих. Оскільки всі ми говоримо практично, ми не говорили про учнів, ми говорили про дорослих людей, ми говорили про ті проблеми, які існують в Україні. Наступний слайд. І хочу дуже коротесенько звернути, привернути вашу увагу до слів відомого американського футуролога, який ще, Бог знає коли, 40-50 років тому говорив про те, що суспільні зміни в суспільстві відбуваються настільки швидко і радикально, що шокують людини. І людина просто губиться і втрачає розуміння сенсу свого життя. На жаль, ті умови, в яких опинилася Україна, спочатку це взагалі були соціальні перетворення, зміни, які відбувалися в нашій молодій державі, потім ковід, потім війна. Все це призвело до того, що насправді ситуація, яка зараз в Україні, вона шокує багатьох людей, і багатьом людям дуже складно знайти себе і адаптуватися до тих змін, в яких ми зараз усі з вами знаходимося. І от на наше глибоке переконання, що саме освіта дорослих через освіту, і саме освіта дасть можливість людині пристосуватися і до тих змін, які в свій час були викликані ковідом, і до тих змін, які зараз в нас відбуваються в країні через війну. Наступний слайд, все будемо так дуже швиденько і оглядово. Наступний слайд, будь ласка. Свою доповідь, своє повідомлення я хотіла би поділитися через три таких основних акценти, зробивши три основних акценти. Дуже коротесенький ретроспективний огляд, аналіз, сучасний стан і ті виклики, з яких знаходиться Україна, а зокрема освіта дорослих, викликів, пов'язані із війною. Наступний слайд. Ретроспективний аналіз, я вже сказала, що зупинюся дуже коротко. Є дуже багато підходів, дуже багато вчених по-різному структурували, як це виглядає, як розвивалося в історичному ракурсі освіта дорослих в Україні. Тут представлено підхід, який позиціонує розвиток освіти дорослих чотирьохетапний, але хочу просто в одне речення сказати, що насправді освіта дорослих людей існувала, має дуже глибокі історичні коріння, існувала в Україні завжди. І я хочу привернути вашу увагу до сучасного періоду розвитку освіти дорослих, а це наступний слайд. Якщо дуже також оглядово і ще зупиняючись на ретроспективному акценті, я хочу сказати, що наразі система освіти дорослих в Україні має дуже класичний вигляд. Ми маємо всі три основні форми, які визнані ЮНЕСКО. Це формальна, неформальна, інформальна освіта. І сьогодні частково, я дуже рада від того, приділялася увага і неформальній освіті, і формальній освіті. Але оця складова чи система представлена трьома підсистемами, вона на сучасному етапі, наступний слайд, має трошечки інший вигляд. Я би хотіла оцей сучасний етап розвитку освіти дорослих схарактеризувати не просто через певні там досягнення, а через ті відповіді, які ми маємо дати після того, як відбулася Марракешська конференція, Конфінтеа-7, ви знаєте, що в освіті дорослих такими дуже знаменними є Конфінтеа, які відбуваються, це конференції, які відбуваються один раз на 12-13 років, і вони задають тон, задають напрями, задають акценти для розвитку в цілому світі освіти дорослих. Ось така остання конференція відбулася в цьому році, в червні. Я мала можливість бути делегованою від України. На жаль, не полетіла в Марокко, брала участь онлайн, але насправді було цікаво, дуже. І от в частині на цьому слайді представлені основні, після того, як відбувається така конференція, в даному разі в Марокко, Конфінтеа-7, готуються рамкові програми дій. І після цієї конференції
також була підготовлена Марракейська рамкова програма дій з використання потенціалу освіти та навчання дорослих. І ось тут на цьому слайді представлені тільки такі основні позиції цієї рамкової програми дій, які ну от задають тон, задають нам напрям на найближчі 12 років. Серед всі позиції я називати не буду, оскільки в такому ключі я спробую швиденько проаналізувати те, що відбувається зараз в освіті дорослих в Україні. Але хочу привернути вашу увагу до останньої позиції, вона виділена червоним, це те, що Конфінтеа 7 рекомендує всім країнам світу приділяти особливу увагу державам-членам, які постраждали від конфлікту, і враховувати специфічні потреби щодо участі і навчання дорослих, зокрема, йдеться про біженців і переміщених осіб. Наступний слайд. Хочу, аналізуючи відповідності до цих рамкових програм дій стан сучасної освіти дорослих в Україні, хочу сказати про те, що освіта дорослих в Україні представлена дуже серйозно в усіх гілках влади, і законодавча, і виконавча влада. Ми бачимо, що і в Верховній Раді є підкомітет, який опікується питаннями освіти впродовж життя, і в виконавчій владі, в міністерстві у нас є представлення, і звісно, те, чим нам є пишатися в Національній академії, є відділення відповідно професійної освіти, освіти дорослих і інститут. І в громадський сектор також дуже серйозно представлена освіта дорослих, оскільки в Україні є Українська асоціація освіти дорослих, яка була створена в 2015 році, а на наступний рік вона вже увійшла в лави Європейської асоціації освіти дорослих. Наступний слайд. Коли ми аналізуємо будь-яку сферу, то, звісно, в першу чергу ми звертаємо увагу на її нормативне забезпечення. На жаль, поки що профільний закон про освіту дорослих в Україні відсутній. Хоча говорити взагалом про відсутність унормування окремих положень освіти дорослих ми не можемо. Тут тільки так побіжно представлені деякі закони, в яких згадуються окремі напрями, складові освіти дорослих, але насправді оце така побіжність і, непрофільність створюють певні проблеми, оскільки ті механізми, які відображено в цих законах, вони певною мірою достатньо часто суперечать один одному, по-різному можуть трактувати одне те саме положення. Наступний слайд. І ми сподіваємося, що найближчим часом ситуація має вирівнятися, оскільки у Верховній Раді наразі знаходиться два альтернативних законопроекти про освіту дорослих, які вже пройшли обговорення, вносяться корективи, і сподіваємося, що найближчим часом вони будуть прийняті. І ось там якраз і розглядається таке надзвичайно важливе питання, як фінансування освіти дорослих, бо сьогодні колеги виступали і йшлося про дуже, акцентувалася увага про невирішеність окремих питань в професійній освіті і навчанні. І в першу чергу це пов'язано було саме з відсутністю відповідного фінансування. Тут просто зазначено ті аспекти, які відображено в тих альтернативних законах і про які нам також підказує, наголошує Марракейська рамкова програма дій. Наступний слайд, будь ласка. Звісно, будь-яка сфера не може нормально розвиватися без відповідного фінансування. На жаль, в освіті дорослих сказати, що ми маємо якісь конкретні цифри, дані, чи оперувати можемо якимось конкретними даними, дуже складно, оскільки відсутність обов'язкового інформування про те, які кошти вкладаються в формальну або в неформальну систему в Україні, поки такої вимоги немає. І тому все те, що ми маємо, ту інформацію по інформуванню фінансового аспекту освіти дорослих, є достатньо низькою.
І зараз ми можемо констатувати лише те, що державне фінансування є притаманне тільки державним закладам, які забезпечують різні форми професійного навчання, зокрема там підвищення кваліфікації, післядипломної освіти в різних напрямах, а їх є 15. А ось неформальна освіта, зокрема громадські організації, які дуже серйозно опікуються, приділяють увагу, там фінансування і дуже не отримують дуже таке спорадичне фінансування з місцевих бюджетів за окремими моделями. Подальший аналіз, наступний слайд, говорить нам про те, що надзвичайно важливо в освіті дорослих займає питання педагогічного персоналу, оскільки доведено багато разів, що працювати з дорослими можуть тільки відповідно підготовлені люди. На жаль, в Україні певний час до цього було дуже таке, ну, побіжне, скажімо, не дуже серйозне ставлення, і навіть в мене особисто були серйозні суперечки з академіками нашими, коли от дослівно я чула такі речі: о, якщо я вмію навчити дитину, я можу навчити дорослого. Абсолютно неправильна позиція, це абсолютно не так. Особливо це, ну, ще на якихось етапах це враховувалося, скажімо, в навчанні іноземним мовам, бо ще на і 10, і 20, і 30 років були групи для дітей, завжди зазначалося навчання для дітей і дорослих. Тобто ми усвідомлювали, що навчати іноземної мови треба інакше, але не тільки іноземної мови, а й всього іншого. Ми не могли з вами в Україні не могли здійснювати підготовку андрагогів, тобто людей, які на професійному рівні опікуються навчанням дорослих, до тих пір, поки вона не була внесена в класифікатор професії. Внесли в класифікатор, і зараз відбувається в окремих закладах нашої України і в Національному університеті Драгоманова, і ще в деяких закладах відбувається професійна підготовка педагогічного персоналу. Це андрагогі, це змішані, поєднані спеціальності і спеціалізації. Наступний слайд говорить нам про те, що ми згадували з вами, що система освіти дорослих представлена формальною і неформальною, і інформальною освітою. Наразі в усьому світі неформальна освіта починає посідати провідні позиції, оскільки наша сучасність показує, що формальна освіта, звісно, вона обов'язкова, звісно, вона повинна бути, але вона дуже часто, формальна освіта, заформалізована, і вона просто не встигає і не надолужувати за тими освітніми потребами, які є у наших громадян, не тільки в Україні, звісно, в усьому світі. І тому наступний слайд. Наразі в Україні ми вже починаємо усвідомлювати і розуміти, що неформальній освіті треба приділяти особливу увагу. Ну, наприклад, тут показано в лівій частині цього слайду, яка ситуація в країні. От 60% українців не можуть знайти це ще до початку війни, не могли знайти роботу за спеціальністю, оскільки, ну, не відповідала їх вимогам. Плюс ті перетворення, які відбувалися в країні, відбувалося вивільнення значної частини фахівців, скажімо, це могли бути і інженери, і управлінці, і науковці. Дуже велика частина студентів, не завершуючи навчання в вищому закладі освіти, не працюють за спеціальністю, і тому треба є попит на фахівців, які не готуються в системі формальної освіти. Але після цього, як вони здобули цю освіту, для того, щоб працювати, треба якимось чином визнати результати їх навчання. І ось в Україні це є певною проблемою, хоча в усьому світі вже розроблені такі механізми. І, ну, певні зрушення зараз, вони демонструються, наступний слайд, вони є в Україні. Ми дуже раді, що так відбувається. Оскільки Україна належить до 30 країн, де кількість людей у віці 60-65+ є дуже серйозною, то і дуже серйозне ставлення до людей у віці понад 60 років. Я хочу тільки одним реченням сказати, що Україна повернулася обличчям до цих людей. Є достатньо велика кількість наразі університетів третього віку. Наш інститут співпрацює з цими університетами. Вони можуть бути державними, недержавними, але дуже охотно
дуже, дуже активно люди літнього віку навчаються з великим задоволенням. І це не тільки для особистісного розвитку, а і є велика потреба і у розвитку професійних навичок, оскільки Україна займає в пострадянському просторі третє місце по кількості осіб пенсійного віку, які працюють. Далі, наступний слайд. А наступний слайд – це йдеться про, ще раз класні, будь ласка, про Українська асоціація освіти дорослих. Це виконує вона в системі освіти дорослих дуже важливу роль. Наступний слайд. Я хотіла би, дорогі колеги, привернути увагу. Це такий узагальнюючий слайд. Йдемо далі, бо часу зовсім немає. І хочу привернути вашу увагу на третій акцент – це виклики, пов'язані з війною. З одного боку, ми багато сьогодні згадували війну, але я хочу просто підкреслити, що на превеликий жаль з тими сумними подіями, які відбуваються в нашій країні, різні цифри, точних цифр немає, в різних джерелах різні зазначаються. 16 мільйонів українців змушені були покинути свої домівки. Тут йдеться і про, на цьому слайді, це зовнішні мігранти, яких дуже велика кількість в усьому світі. Польща перша за кількістю осіб, які за кількістю біженців, які живуть зараз в цій країні, які отримали прихисток. Наступний слайд. І але окрім зовнішньої міграції, дуже велика кількість внутрішніх мігрантів. Ну, зазначається, що майже 20% населення України зараз знаходяться в інших місцях. Це йдеться і про Закарпаття, і про Львівщину. Наступний слайд. Але ж справа в тому, що постає питання, що людей десь треба готувати, бо вони не можуть знаходитися, ну, скажімо, навіть в зарубіжних країнах. Перший час їм надавали матеріальну підтримку, допомогу. Коли вони приїздили на інші місця проживання в Україні, також допомагали. Але з часом все закінчується. Треба їх навчати і треба їх готувати, дати їм можливість. Наступний слайд. Але справа в тому, що ми згадували сьогодні, от останні виступи були якраз от приділені професійним професійно-технічним училищем програмам, де відбувається підготовка. Але не завжди люди готові йти навчатися у формальну систему освіти. Так от, коли ми говоримо про зарубіжних наших мігрантів і переселенців, то дуже велику роль відіграють тут освітні хаби, які створено зараз в багатьох європейських країнах, в тому числі декілька їх є в Німеччині, в Польщі. В Польщі я була в цьому освітньому хабі в червні місяці. І там це не тільки така підтримка навчання впродовж життя, це люди мають можливості отримати і певні навички і опанувати якусь професію з тим, щоб у цій країні піти і мати можливість заробляти собі гроші. Наступний слайд, будь ласка, коли ми говоримо про надання можливостей навчати таких людей в Україні, в першу чергу ми говоримо про центри освіти дорослих, які зараз активно відкриваються в Україні. І ці фотографії, які є на слайді, це не просто фотографії десь взяті з інтернетів, це дійсно відкриття центрів, це люди, з якими я добре знайома, яких я дуже люблю і поважаю. Це Вінниця, це Суми, це Полтавська область, де відкрито такі центри і де такі короткотермінові програми, де надають можливість людям отримати професію, спеціальність. От зараз бігом провчилися трошечки і можна вже йти заробляти гроші. Наступний слайд, будь ласка. І наступний слайд. І в системі освіти дорослих велику увагу виконує наш інститут, оскільки ми також займаємося серйозними речами. І ми сподіваємося, що ті і науково-методичні, методичні, і безпосередня взаємодія з українцями, які опинилися в складних умовах, дасть нам можливість витримати. Я бажаю всім миру, здоров'я, найшвидшої перемоги. Слава Україні! І сподіваюся, що найближчим часом ми зустрінемося в мирних, гарних умовах і зможемо обговорити ті проблеми, ті питання, які є для нас дуже важливими. Дякую всім за кооперацію, за співпрацю. Нехай все буде добре. Дякую. Тобі велика, Лариса Борисівна, вам за виступ. Пані Любов, що ви з нами досі залишилися.
Лариса Борисівна, я хотіла вас ще раз уточнити стосовно завершальної сесії. Мені презентувати рекомендації по секції? Да, бо в мене зараз через 1-2 хвилини виключиться світло, я не зможу фізично бути. Я дякую всім учасникам, дякую, хто був з нами. Дякуємо вам, що поділився. І саме головне, миру, здоров'я і перемоги. До зустрічі і всього самого найкращого. Дякуємо ще раз. Та бережіть себе, Зоя Вікторівна, я вас не побачила. Спасибі вам велике те, що ви ще досі з нами залишаєтесь. Дякую вам. Вікторівна, дуже дякую, дуже цікаво було. Дуже-дуже всім дякую. Я не змогла під'єднатися, мені треба доїхати, кажу, чоловіка чекай. Цікаво було. Дякую. Якщо бажання, можете приєднуватися на завершальну сесію. Покликання є в програмі. Дякую ще раз дуже всім за участь. Дякую. До зустрічі. Дякую вам, щиро дякую.